З 9 ранку на центральній площі в Малій Висті на Кіровоградщині плели маскувальні сітки, фасували енергетичні набори для військових, інші харчі, які роблять на фронт. Акцію організували волонтери Маловисківщини та громадська організація «Ветерани Маловисківщини». Мета цієї акції – об'єднати людей навколо допомоги нашим захисникам, підтримати їх і залучити більшу кількість людей до допомоги нашим Збройним силам України. У той час, як наші хлопці на передовій проливають кров за нашу батьківщину, ми, волонтери, тут працюємо для того, щоб у тилу, щоб вони там на передовій відчували нашу допомогу, щоб вони знали, що ми їх тут підтримуємо. Вчора прочитала афішу, а сьогодні прийшла допомогти нашим воїнам, щоб скоріше настала перемога, щоб ми були всі вільні, всі наші міста і села, щоб територія була вся наша, українська. Потреба у маскувальних сітках є постійною. Спочатку повномасштабного вторгнення сплели 330 сіток різних розмірів, розповіла Євдокія Мамедова. Ми плетемо хлопцям по замовленню. Наша група дуже активна. Сюди до нас входять десь 25 осіб, ветеранів, значить, різного віку. У нас перерви немає, нам недостатньо того, що ми виробляємо. Ми б хотіли, щоб до нас долучилося багато-багато людей, які допоможуть своєю працею, скільки зможе зв'язати цю сіточку, для того, щоб спасти життя нашим воїнам. Велика потреба в нас у матеріалі. Маскувальні сітки – це в першу чергу. Це життя, питання життя і смерті. Маскувальні сітки напередку – це необхідність така, як повітря. Арткомплекси, там С-60 у нас були. Далі накривали автотранспорт із БК і з продовольством. В обов'язковому порядку окопи бліндажі, тому що дрони постійно у воздухі знаходились, арта отрабатувала, танки прямою наводкою працювали по нам, тому без засобів маскування це нереально. Сітки – це розходний матеріал, так як ручка-карандаш в школі. Це накрились, ударили чи фосфором, чи арта спалили, згоріло все. Тобто це кожен божий день треба сітки. Акцію відвідала сотня людей, сплели 4 сітки та зібрали 7 тисяч гривень, сказала координаторка волонтерської групи Ірина Кудря. Маскувальні сітки, які виготовили сьогодні на цьому заході, будуть надіслані першому прикордонному загону «Донецький загін», який воює зараз на Харківщині. Також поїдуть вони і в 121-шу бригаду на південь. Ми сьогодні також збираємо кошти для наших пілотів FPV-дронів із 54-ї бригади, які нищать нашого ворога на сході нашої країни. Безпосередньо ці кошти підуть на придбання системи подовження FPV-дронів. Орієнтовно коштує 25 тисяч гривень. Акція тривала 5 годин. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.